Таке може бути лише в Україні. В Івано-Франківській області чиновники побудували зруйнований міст через річку. Але чи то гроші скінчились, чи просто вкрали більш, ніж планували, але міст стоїть, а сходів на нього немає. Тому люди ходять до нього із власною драбиною. Дива та й годі, але от місцевим не дуже смішно. Це карпатське село Середній Угринів на Івано-Франківщині. Аби дібратися до своїх осель, люди змушені використовувати драбину. Важке життя у нас. Видите, яке? Ні перейти, ні до газу приходять, нам не дають, так передають. Справа в тому, що масштабна повінь влітку 2020 року знищила дві саморобні кладки, через які люди могли хоч якось перейти по той бік річки. Пішохідного моста тут ніколи не було. Я ходила ранці до церкви, всюди ходила до церкви. А тепер куди? За відновлення шляху через річку взялися чиновники. За державні кошти металеву конструкцію встановили, а от решти моста не доробили. Металеві каркаси поставили на плити, які за свій кошт придбали самі селяни. Тепер, аби піднятися на міст, потрібна драбина. А йти треба каркасом, оминаючи величезні діри. Та й сам міст зробили коротшим на кілька метрів. Найважче – 77-річній пані Вірі. Жінка важко ходить через проблему із суглобами, тож по той бік річки не була вже майже рік. Каже, лікарі йти через річку не хочуть, тож від тиску рятується таблетками та навіть вчиться сама собі робити укол. Отак відемо з чоловіком тим хворим. Тут вон на лавку так посидимо трошки, та й так йдемо далі до хати. Люди переживають, що зараз у час пандемії коронавірусу залишаться відірваними від світу та від медиків. Вивезти хворих звідси можна хіба що санавіацією. Так, що ми віддалені. Видите, ми на острові живемо. Чи пожежа якась, чи швидка, чи що, не добратися до людей. Мосток зробити, то ні мосток, ані кладка. Ходити по ось цьому недобудованому мості місцеві бояться, тож переходять через саморобну кладку. Проте, як тут висока вода, перейти через річку і зовсім неможливо. За поясненнями, як так у 21 столітті люди залишилися відрізаними від світу, йдемо до чиновників. Телефоном Дядяк Богдан, голова Новицької ОТГ, спершу погодився дати нам коментар. Приїжджайте, то я вам дам коментар. Проте, як тільки ми приїжджаємо, каже, часу на інтерв'ю немає. Люди мають розуміти, що голова громади має, ну, свій графік. Є регламент роботи в голові, правда? План роботи. Зараз я залишив людей, залишив курси, бо кажуть, алярмово приїхали, надзвичайно. Але ви вже дали коментар за цей час. Ні, я розумію. Ну то що? Але чисто принципово. І відмовляється нам будь-що коментувати. Це я відмовляюся в коментарях. Середній Угринів входить до Новицької об'єднаної громади. І після повені територія чимало постраждала. Підрахували збитків на 56 мільйонів гривень. А от на цей міст виділили 50 тисяч гривень. І таких коштів, за виправданням чиновників, вистачило лише на цей металевий каркас. Тож, поки чиновники бігають від журналістів, люди сам на сам залишаються зі своєю проблемою. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.